Мана журавль Вікторія тисячніше, еба єльчики водам шкулда виренеде. Еба халі, сопка юрі глаза барада. Утя, була пепке пизока, сому булдав у йохан, чергу булдав чегішень. Утя, пул, Юсен сатуа чапул, яду булдав ялжинже, чизу булдав шаржинже. Ялула, теветле, печек сеже підкушла, шукуне чекешкілет, оже йова шаворот, єпер унен юрине, чекешевле юрлама, єпер унен чельгине, Çevel kalaşma.